12 бердичівлян, котрі мають серйозні проблеми зі здоров'ям, отримають матеріальну допомогу з міського бюджету. Про це стало відомо на останній позачерговій сесії Бердичівської міськради. Нагадаємо, що рішення про виділення тієї чи іншої суми згідно поданих заяв приймає спеціально створена комісія, до складу якої входять виключно працівники медичної галузі. Цього разу виділяли від однієї двох тисяч гривень до 10 і до 25. Загальна сума допомоги склала 111 тисяч гривень. Відповідно до розпорядження Кабміну, голова Житомирської облдержадміністрації затвердив перелік витрат, пов'язаних із завершенням аварійно-відновлювальних робіт з ліквідації наслідків вересневого градопаду 2017 року. Загальна сума витрат на 2018-й склала майже 20 мільйонів 800 тисяч гривень, 95% із них – із резервного фонду держбюджету та 5% – з міського бюджету Бардичева. Для забезпечення фінансування зазначених витрат потрібно було внести зміни до місцевої казни, за які її проголосували депутати. Окрім того, у загальному фонді передбачили 1 мільйон 350 тисяч гривень на зарплату медикам, 700 тисяч гривень на компенсацію перевезень пільговиків, 560 тисяч на відшкодування різниці у тарифах водоканалу і 100 тисяч гривень на шевську допомогу підрозділам Збройних сил України. Також депутати проголосували за внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми розвитку ЖКГ та благоустрою Бардичева на 2018 рік.